мотиваційні гасла, цитати філософів та тематичні малюнки нещодавно з'явилися на стінах Миколаївської загальноосвітньої школи номер 30. А ще тут функціонує учнівське радіо. Школярі самі ведуть ранкові програми і подають в ефір новини та цікавинки. Добрий ранок, школу! Сьогодні у нас тема інформаційної хвилинки «Миколаївський край». Все це учні 30-ї школи реалізували самостійно в рамках всеукраїнського освітнього проєкту «Відкривай Україну», що був заснований Фундацією соціальних інновацій «З країни в Україну». Проєкт готує молодь для того, що вони можуть себе самі організувати і саме виступати як такими ще початок утворення громадської організації, коли вони повинні розуміти, що вони можуть отримати гроші, як і від інвесторів, так як треба залучати ці кошти, як треба виконувати проєкт, які є сроки, що таке мета проєкту, що таке завдання проєкту, як популяризувати проєкт. Тобто вчаться на малому, навіть на базі своєї школи. Конкурс відбувається в ігровій формі у декілька етапів. У ньому можуть брати участь усі охочі. Діти самі збирають команду, дають їй назву та окреслюють проблеми школи. Почали надходити завдання. Було трохи важко, тому що потрібно було багато писати, і ця думка мала бути узгодженою з усією командою. Були навіть завдання, де потрібно було питати думку, проводити як голосування в школі, які їм ідеї подобаються. У нас було топ-10 ідей, які ми хотіли реалізувати, і мене реалізували лише от тематичні стіни біля кабінетів. Ми ще зробили радіозв'язок, і також у нас були фотозони. Ескізи малюнків для шкільних стін розробляли разом. Робота над їх розписом зайняла небагато часу. Наші стіни були просто дуже скучні, звичні. Хочеться, щоб школа виділялась, щоб її запам'ятали діти. Щоб, наприклад, прийшов хтось, побачив нашу школу, наприклад, ось ці ж картини, і він запам'ятав іменно отак, от, таку красиву, яркую. Координує роботу команди «Ментор». Організувати дітей було неважко, саме зібрати їх. Вони всі хотіли брати участь. Але складності у нас в тому, що основне завдання – це навчання у нас. І дуже складно після уроків збирати, тому що у кожного різні уроки. Закінчуються у когось шостий, у когось сьомий урок, тому не співпадають ці уроки. І було от в цьому складність. Ми зараз вирішили цю проблему, створили такий колективний наш договір і визначили день, саме неділю, коли ми збираємося обговорювати всі завдання, виконувати їх. Фінал проєкту відбудеться у вересні. До цього часу школярі планують втілити свої ідеї та задуми.